4 роки тому Володимир Путін особисто відкривав перший завод Mercedes-Benz у Московській області. Тоді глава Кремля приїхав на запуск заводу на вітчизняному броньованому Аурусі. Після початку повномасштабного вторгнення Mercedes, як і багато інших автомобільних світових грандів, закрили свій бізнес на території РФ. А сам голова Кремля заявив: Міністерство, відомство, управління ділами обратилось з просьбою закупки продовжити, зробити упор на, по суті, на автомобілі іноземного виробництва, продовжити таку практику. Значить, я сказав, що це має бути абсолютно виключено, і всі чиновники країни повинні їздити на отечественних автомобілях. Пізніше Путін заборонив їздити на іномарках держслужбовцям. Заборону на іноземні авто президента РФ у серпні підтримали і у Держдумі. Все бюджетні учреждения, органи власти в обязательном порядке закупали автомобили, произведенные нашими отечественными автомобилестроителями. Антон Георгиевич, давайте постараемся, чтобы в целом все министерства, правительства Российской Федерации, госкорпорации, регионы, органы местного самоуправления не только обратили внимание, что у нас создается свой автопром, но и приняли участие в этом. Сам Володін їздить вітчизняним Аурусом. Ціна 36 мільйонів рублів. Але на всіх Аурусів не напасешся. Тож більшість депутатів Держдуми й надалі їздять на іномарках. Так, колишня заслужена актриса РФ, а нині законотворець Олена Драпеко, їздить на BMW 5-ї моделі. Також німецький бренд обирає і заступник голови Комітету Держдуми з економічної політики Михайло Делягін. У російських регіонах, схоже, взагалі не чули про заборону на іномарки. Наприклад, в уряді Ярославської області автопарк поповнили 6 Toyota Camry. А це реакція уряду цього регіону на питання, чому закупили іномарки, а не Лади чи Москвичі. Не будем же мы сейчас их выкидывать и закупать отечественные. Это нерационально. Постепенно, по мере износа, будем замещать. Про заборону іномарок, напевно, також не знає і мер Красноярська Владислав Логінов. На чергову зустріч він приїхав на Тойоті. Також у користуванні є Ауді та Ленд Ровер. Пересісти на вітчизняний автопром він не надто поспішає. Ніхай Ніви нету, да? Ніви нет. Тільки за перший місяць після заборони держструктури вирішили закупити 151 іномарку на суму понад півмільярда рублів. Понад 75,5% необхідних владі автомобілів виробляються китайськими компаніями. Решта 24,5% випускаються автоконцернами з інших країн, таких як Японія, Корея, Чехія. Російський автопром не зацікавив чиновників. А от подарунок Рамзана Кадирова начальникам силових відомств республіки мав би стати просто ляпасом для Путіна. У день так званої народної єдності глава Чечні подарував своїм підлеглим не вітчизняні ластівки, а 20 машин Mercedes та GMC. Силовики республіки на люксових іномарках. Це так патріотично. С удовольствием вручил ключи от автомобилей премиум-класса командирам силовых подразделений Чеченской Республики. Для них приобретены современные и качественные машины. Такой подарок для наших братьев сделан в знак благодарности за образцовую и верную службу. На словах усі чиновники готові їздити на москвичах та ладах. Насправді, навіть за 3 місяці після заборони на закордонні авто під Держдумою й надалі стоять преміальні іномарки.